6 нових вантажівок на службі уже легендарної штурмової бригади полку «Азов», який воює і чимало волинян. Вантажівки бійцям придбав і передав фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Більше того, дізнавшись те, що фонд купує ці машини військовим, українська фірма зробила на них хорошу знижку. Тож незабаром 6 автівок допомагатимуть виконувати певні завдання нашим бійцям. Знаменита і хоробра 3-я штурмова бригада полку «Азов» нищить ворога на Бахмутському напрямку. Бійці кажуть, для того, щоб це було ефективно, потрібні не лише вмотивовані військові, а й чимало відповідних ресурсів. Щоб нормально воювати, треба засоби для цього, а їх немає. З тилу на фронт їм постійно доводиться привозити чимало вантажів – від продуктів харчування до зброї. Для цього необхідний відповідний транспорт. В хорошому стані й такий, що проїде будь-де. Цей терміновий запит бійцям закрив фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Придбали для них на ці потреби 6 новеньких вантажівок. Боєць з позивним «Актор» оглядає транспорт. Сидіння є з регулюваннями різними, в принципі. Я не знаю, скільки вона грошей коштує, але зроблено, в принципі, дуже-дуже таки нормально. Голова правління фонду Катерина Шкльода каже, вони пріоритетно допомагають військовим волинянам з перших днів повномасштабної війни. Так, наприклад, за цей рік соті ТРО вони закрили запитів на понад 10 мільйонів гривень. У 3-й штурмовій бригаді теж воює чимало наших земляків. Тож відгукнулись і на цей терміновий запит. Сьогодні ми закриваємо терміновий запит 3-ї штурмової бригади. Знаємо, що там також служить дуже багато волинян. Передаємо 6 вантажівок загальною сумою близько 15 мільйонів гривень. Вантажівки нові, вантажівки їм дуже потрібні. І це ті автомобілі, які важко придбати, на них важко закрити збори коштами волонтерів. Додає, цей запит їм вдалося закрити в короткі терміни ще й завдяки тому, що українська фірма продала авто за вигідною ціною. Катерина Шкльода каже, у питанні купівлі засобів для військових фонд намагається співпрацювати з добросовісними підприємцями, в яких в пріоритеті не нажитися на війні, штучно завищуючи ціни, а дійсно допомогти нашим ЗСУ наблизити перемогу. Дуже приємно, що сьогодні у нас здаються гарні колаборації і нам вдається знаходити таких постачальників і таких виробників, які не спекулюють на темі війни, які роблять знижки. Так, для прикладу, ось ці вантажівки ми купляли в української фірми, яка зробила дуже гарну пропозицію, виставивши ціну з ПДВ, тобто сплачуються податки країні, дешевшою, аніж середньоринкова вартість цих автомобілів без ПДВ. Тож, завдяки тому, що фонд блискавично відгукнувся на запит, а фірма пішла на зустріч і продала ці вантажівки за хорошою ціною, необхідний військовим транспорт вже у них. І подібні запити можна буде закривати ще швидше. Головне, аби бажання окремих підприємців нажитись і заробити на військових потребах не переважувало спільного бажання українців перемоги. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.